Почнемо з цитати Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Росії, що він заявив напередодні цієї зустрічі в Парижі. Росія, як член Нормандської четвірки, сформувала рамки, які лягли в основу мінських домовленостей. Ці домовленості передбачають вирішення всіх питань через прямі переговори між Києвом, Донецьком і Луганськом. Зеленський повинен буде докладати і пояснити, як він бачить нам свої дії щодо виконання мінських домовленостей. От мені цікаво, пані Ірино, так, я розумію, що ми зачепилися за... першу пику, то в мене відразу в голову лізе всяке недобре. Ну, але для мене отут так, для мене важливо, що Київ має вирішувати всі свої питання через прямі перемовини з Донецьком і Луганськом, але в нормандському форматі Росія приймає участь. Фактично нас штовхають до перемовин з ЛНР-ДНР, що ми маємо їх визнати, сісти і про щось говорити. Принаймні так хоче Росія. По-перше, ми навіть не маємо вживати цю абревіатуру «ПУ» з трьох букв в першому контексті, в другому контексті. Це по-перше. По-друге, з терористами і з сепаратистами ніхто не провадить жодних перемовин, тому що терорист і сепаратист має довічно сидіти або в тюрмі, або, на мою думку, найкраще на електричному стільці. Тобто з ними саме така має бути домовленість. І якщо оцей з конячим ліцом чоловік щось нам радить, то завжди треба робити абсолютно навпаки. Так? От тут абсолютно з вами солідарна. А тепер нарешті я доходжу до цього останнього формулювання «мінські домовленості». І хочу, щоб наше суспільство врешті-решт почало аналітично мислити. Бо наше суспільство, за геніальним висловом геніального Донцова, це є суспільство безхарактерників. Чому ми маємо таку проблему з нашою державою? Тому що в нас в державі живе немало розумних людей, часом навіть мудрі трапляються. Але ці і розумні, і часом мудрі, вони не мають насправді дуже важливого – характеру. От відсутність характеру призводить до такої катастрофи і до улюбленого спортивної гри українців наступання на ті самі граблі. Так? Тому я дуже хочу, щоб наше суспільство, ото на ніч, подумало собі над тим, звідки у нас взявся мінський формат домовленостей. Мінський формат домовленостей був накинутий Україні Москвою, і мінський формат домовленостей був прийнятий попередньою владою. Ця попередня влада зараз серед інших людей закликає нас на Майдан. Знаєте, що я собі тако мислю, коли я ото їх слухаю уважно? Отаку мала я хату. Так? Ото прийшов до тої хати якийсь лібераст кончений, зняв мені дах тої хати, навалив мені купу лайна посередині цієї хати, а тепер, блін, прийшов і каже, чи не хотіла би ти, Ірино Фаріон, поприбирати зараз зі мною все те, що я тобі навалив. Розумієте? Оце вони мені валили. Оце вони мені валили від 25 травня 2014 року і навалили купу у ці айгіві стайні, які я зараз маю розгрібати. Звісно, що я вийду на Майдан. Звісно, що я буду все там робити, що я робила і на Помаранчевому Майдані, і на тому Майдані. Тільки я буду надзвичайно критично аналізувати кожний їхній крок і не дам жодного шансу, жодному ліберастові зайти у владу, жодному, увага, нацдемові також, тому що вони на собі поставили абсолютний хрест, вони провалили країну після Майдану 2014 року. А найстрашніше, вони почали провалювати сферу, у якій я працюю. А тут, вибачте, комар носа вже не підточить. Вони почали валити освіту. І саме так званий майданівський міністр освіти Сережа Квіт, підкреслюю, Сережа Квіт, зайшов як міністр освіти з гаслом «Ні історії України» і «Ні українській мові» у вищих навчальних закладах. Чому? Тому що вони вирішили максимально нейтралізувати червону-чорну барву Майдану. Ці лещенки, найоми і вся та інша ліберальна тварь змирилася вже з синьо-жовтим кольором. Цього вони вже подолати не можуть. Їм треба було завалити червоно-чорний колір. Тому тепер я на Майдані буду сторожовим псом і буду їх рвати до останньої краплі крови. Зокрема тих, які тепер мене закликають вийти на Майдан. Тому що вони призвели Україну до Зеленського. І Зеленський іде тепер тим їхнім шляхом, який вони йому намалювали після 25 травня 2014 року. І ось це є їхні мінські домовленості. І ось ця тварюка зараз може нам диктувати волю. Вони завели в політичний простір назад кого? Медведчука. Медведчук в часи Ющенка скільки мав відсотків, панове, згадайте? Аж 1. А скільки відсотків набрав Медведчук на тих виборах? Аж 10%. Тому вмикаємо думалку, максимально виходьмо на Майдан і трясімо за душу всіх тих людей, які брехали по-різному, врешті-решт. Напрацьовуємо націоналістичний хребет. Будьмо нещадні до тих, які допускали помилки. І якщо ми збираємося об'єднуватися, то треба чітко сказати правду в очі один одному. І не пускаємо знову до влади тих, які вже раз країну провалили. Добре, так а готова «Свобода» стати пліч-опліч з європейською солідарністю на Майдані в неділю? Пані Ірино. Прошу. Пліч-опліч з європейською солідарністю «Свобода» буде стояти на Майдані? Слухайте, я не з ними буду стояти пліч-опліч. Я буду стояти пліч-опліч з українським народом, а не з європейською солідарністю. Ну, гаразд. Просто таке об'єднання... Ні, з українським народом я буду стояти пліч-опліч.